Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбанчук. Зараз говоримо про таке. Розлучення або аліменти, як, перебуваючи за кордоном, можна вирішувати сімейні справи в Україні. Нам сьогодні розкаже адвокат Роман Коган. Вітаємо вас. Доброго дня. Тож, Романе, якими можуть бути питання саме в сімейному розрізі, коли людина за кордоном? Дякую за запрошення на ефір. Це питання є актуальним у зв'язку з збройною агресією Російської Федерації. Багато хто, тікаючи за кордон, за кращим життям, за безпекою, поїхав разом із дітьми. Хтось це зробив за згодою чоловіка, хтось це зробив без згоди батька дитини або матері дитини, тому що перший місяць березень ще дозволяв це робити, коли виїжджали люди без такого спеціального дозволу. Раніше, до початку війни, було обов'язково, наприклад, було брати таку згоду. Але люди поїхали, люди, дехто поїхав так, що залишився там надовго і, можливо, і не планує повертатися. І протягом певного проміжку часу стало актуально питання, а що ж робити далі із сімейним життям, оскільки багато хто поїхав, багато сімей роз'їхалися, багато хто, можливо, планував розлучитися із чоловіком або дружиною до війни, але все до цього не доходило часу, і ось вже людина поїхала за кордон, вона почала отримувати якісь соціальні пільги, оформлення на легалізацію свого становища за кордоном, і, наприклад, соціальні служби іншої країни запитують питання: ваш сімейний стан. Фактично, можливо, ви вже давно не проживаєте разом, вже ніяких сімейних відносин, але у вас залишився статус подружжя, який ви ще просто до війни не встигли із цим вирішити питання. В деяких країнах це питання, від цього питання залежить розмір матеріальної допомоги. Оскільки, якщо ви там заміжня або одружені, ви не одиноті, то це досить часто запитують соціальні органи за кордоном. Так, наприклад, на практиці, наприклад, моєї клієнтки, вона вже працевлаштувалася, і через те, що в неї офіційно стоїть статус заміжня, хоча вони вже давно не проживають із чоловіком досить певний час, їй обраховують інші податки на її заробітну плату. Так. А такі сюрпризи. Сюрпризи, да. В лапках можуть випливати, тому важливо мати статус реальний. Це, по-перше, оце, так, може статися така проблема. А друга проблема в тому, що мати поїхала із дитиною за кордон, і окрім допомоги іноземної держави, від батька дитини немає жодної іншої допомоги. Тобто людина не сплачує аліменти. Хоча там, можливо, також вже давно проживають окремо дитина від батька, або виїхали, і батько відмовляється від будь-якої допомоги, мотивуючи тим, що тобі там непогано допомагають, а в мене тут свої проблеми. Але сімейне законодавство України передбачає обов'язок батьків утримувати своїх дітей за будь-яких обставин. В тому, що працюєш ти, не працюєш, цей обов'язок, він нікуди не дівся, навіть якщо мати поїхала з дитиною за кордон. І ось питання, як із-за кордону вирішити усі ці сімейні спори. Інша ситуація, такий третій кейс, коли людина поїхала за кордон, залишилася ще офіційно у шлюбі, було у власності якесь певне майно, придбане у шлюбі, квартира, машина тощо. І інший з подружжя, який залишився в Україні, досить активно опікається даним майном без будь-якого бажання його ділити та
якось продавати, виплачувати компенсацію за те, щоб, наприклад, автомобіль залишився у нього, а половину вартості цього авто, наприклад, виплатити компенсацію дружині, оскільки вона поїхала за кордон і вже, мабуть, назавжди, сімейні відносини вже розпалися, але спільне нажите майно, яке залишилося в Україні, щось із цим потрібно робити. Оскільки таким чином інший з подружжя користується повноцінно усім цим майном, але де-юре він є власником всього цього майна наполовину. Оскільки це спільно сумісне нажите майно. І ось виникає питання, що робити? Чи обов'язково повертатися до України для того, щоб подати позовну заяву про розлучення, заяву про аліменти або позов про поділ спільного майна? Ні, не обов'язково. Є можливість укласти договір будь-яким законним способом віддалено із адвокатом, який перебуває на території України, просто адвокатом, який має свідоцтво адвоката як адвоката України. З ним можна укласти договір. Це можна зробити також віддалено. Довіреність, я правильно розумію? Не довіреність, а договір про надання правової допомоги. Ага. І на підставі цього договору адвокат має право представляти вас у суді. І відповідно звертатися до суду із відповідними позовними заявами та представляти ваші інтереси. Цей договір можна підписати віддалено, наприклад, електронним цифровим підписом, який зараз ввела Дія. Є Дія-підпис, файл можна підписати, адвокат аналогічним підписом підписує зі свого боку цей договір, і він вважається укладеним. І після цього адвокат має право вас представити у суді з будь-яких ваших питань. Розлучення, аліменти, розірвання, поділ спільного майна тощо. Є також система електронного суду, відповідно до якої, якщо вона, звісно, працює за кордоном, оскільки я чув, що зараз є проблема, що за кордоном багато наших державних сервісів, на жаль, не працюють, оскільки через військову агресію були введені певні обмеження на використання наших офіційних порталів за кордоном. Хоча я чув, що Дія, наприклад, працює. Тобто все це питання індивідуально. Якщо ви хочете все це зробити самостійно, є можливість звертатися до суду через електронний суд, якщо він працює у вашому регіоні. Але я б все ж таки не нехтував допомогою, професійною правничою допомогою з вирішення вашого питання. Для того, щоб дійсно правильно все подати, сплатити судовий збір, отримати наручне рішення суду, проконтролювати, щоб рішення суду, наприклад, потрапило до органів РАЦСу, щоб вони виключили актовий запис про ваш шлюб, подати судовий наказ або виконавчий лист про нарахування вам аліментів до виконавчої служби України, для чого потрібно буде надати реквізити банківської карти українського банку. Відповідно, всі ці процеси можливо робити людям, яким ви довірили цю справу в Україні, віддалено, перебуваючи за кордоном. Це лише питання довіри. Просто багато хто думає, що займусь цим після війни. Скажу чесно, потрібно все робити одразу, тому що суд і взагалі будь-яка судова справа може проводитися досить певний час. Наприклад, якщо ви подали заяву про розлучення, її подав ваш адвокат, це не означає, що через місяць ви отримаєте рішення і ваш шлюб буде розірвано. Оскільки, наприклад, 90% випадків чоловіки або жінки, хто є відповідачами у таких справах, вони просто не являються до суду, до них не доходить якесь поштове відправлення від суду, повістки, і відповідно до цього суд не може одразу прийняти це рішення. Має пройти декілька засідань, суд має встановити, що належним чином повідомляли особу, що в нас на таку-то дату призначено судове засідання, але особа не з'явилася,
і мінімум 2-3 засідання у суді має пройти. І після цього це рішення суду, будь-яке рішення суду першої інстанції, має вступати в законну силу мінімум 30 днів. І відповідно всі ці процеси і етапи потрібно контролювати. Романе, скажіть, будь ласка, чи власне на судову практику, на рішення суду, так, подальше, наскільки впливає або не впливає саме присутність самого позивача, людини, яка фізично за кордоном знаходиться і інтереси представляє юрист? Дивіться, юридично це ніяким чином не впливає, виключно це впливає, якщо в будь-якій судовій справі вас викликано як свідка, і вам потрібно з'явитися для дачі свідчень. Якщо ви довірили своєму представнику представляти ваші інтереси у суді, його присутність буде достатньою для того, щоб ці питання вирішити. Також для осіб, які прям мріють потрапити на судове засідання, бути присутнім, побачити в очі свого опонента, є все ж таки судова система також діджиталізується, так, і є система, через яку можливо робити відеоконференцію із судом, перебуваючи за кордоном. Наприклад, для цього потрібно все одно там зареєструватися, отримати електронний цифровий підпис, авторизуватися, і з цим також вам допоможе особа, яка із цим розбирається, тобто фахівець в області права, який вже все ж таки знає, як ці процеси проходять. А як, до речі, в вашій практиці, як часто все ж людина виходить по скайпу на судове засідання? Ну, скайпу... Якщо їй це потрібно, виключно. Якщо особа хоче і подає відповідну заяву, вона це робить. Але це робиться не через скайп, а через спеціальну авторизовану систему, якою користується суд, і на ній реєструються користувачі. Відповідно, по неї проходяться ці відеоконференції, це EasyCon. Також є трохи і легший, і нелегший спосіб. Це стосується для людей, які переїхали, наприклад, не за кордон, а переїхали у віддалені області від бойових дій, захід нашої країни. Але вони зареєстровані, наприклад, в Дніпропетровській області, суд проходить в Дніпропетровській області, і людина не хоче там з'являтися, там в Запорізькій області не хоче їхати. Вона так само має подати заяву поштою, електронною поштою до суду, який розглядає справу, що він хоче бути присутнім на засіданні через відеоконференції, але він буде знаходитися в районному суді у місті Львова. І в районному суді в місті Львова відповідний фахівець підготує усю необхідне технічне обладнання для того, щоб особа війшла в відеоконференцію та була присутня на засіданні. Одним словом, розуміючи, не все варто можливо. Боятися, все можливо. І потрібно робити все одразу. І присутність людини на суді не обов'язкова. Не обов'язкова, якщо у вас є представник. Якщо, звісно, представник, да. Адвокат. Якщо ви просто знаєте, що у вас є суд, у вас є засідання, і ви туди не являєтесь, і туди не являється ваш представник, буде негативні наслідки. Якщо позивач, якщо ви ініціатор судового процесу і не являєтеся до суду, і не відправляєте туди вашого представника, то суд вам просто поверне вашу заяву за неявку. Зрозуміло. Дякую вам за інформацію. Нагадую, що в наших гостях сьогодні був адвокат Роман Коган. Говорили про те, як, перебуваючи за кордоном, можна вирішувати свої сімейні питання в Україні. Мова йде про поділ спільного майна, про розлучення, аліменти і так далі. Також хочу вам нагадати, що ми до вас відкриті. Наразі на екрані ви побачите наші контакти, номер телефону прес-центру, соціальні мережі. Знаходьте нас, дзвоніть нам, пишіть, дивіться наш контент, дуже цікавий та корисний інформаційний для вас. З вами була Анна Горбанчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».